світ не повинен це забути. У міжнародному аеропорті Бориспіль провели акцію вшанування пам'яті кіборгів, які з березня 2014 по січень 2015 року захищали Донецький аеропорт. Детальніше про акцію розкаже Анна Мельниченко. 242 дні українські кіборги тримали оборону Донецького аеропорту. У боях за Литовище загинуло 200 військових, ще 500 отримали поранення. А 22 січня 2015 року 17 військовополонених змусили пройти так званим парадом вулицями Донецька, що порушило Женевську конвенцію поводження з військовополоненими. У Борисполі сьогодні вшанували пам'ять героїв мелодією Мирослава Скорика. За словами начальника військово-музичного управління ЗСУ Володимира Дашковського, виконувати мелодію Мирослава Скорика на честь роковин емоційно складно. Я як музикант вважаю, як військова людина, що головне пам'ятати і вшановувати. І робити це, щоб матерям, синам, сестрам, дочкам тих загиблих було трішки легше. А ми щоб пам'ятали, щоб наші діти, наші онуки і моя онучка пам'ятали і розуміли, що таке слово сучасне в інтерпретації слова кіборги. Солістка Маргарита Мелешко зізнається, що під час співу згадувала свої гастролі на сході України. У зону ООС дівчина їздить вже 7 років. Це страшна трагедія, це найстрашніші, мені здається, події всього ходу війни. І, чесно, я до сих пір відчуваю трепети, переживання, навіть зараз говорячи з вами, уже після свого виступу. І просто не передати словами, що я відчувала, виконуючи ще й легендарний твір мелодією Мирослава Скорика. Тому для мене це не вистачає емоцій, щоб описати. Відвідувачі Литовища також згадали кіборгів. Я считаю, что такие акции нужны, и люди должны помнить своих героев, своих защитников. Очень жалко этих ребят, они такие молодцы. Может, они там легли для того, чтобы мы жили дальше, правильно? И наши внуки, и наши дети. Это защитники нашей страны, которые положили свои жизни за нашу независимость. И для меня это день памяти, день скорби. Пам'ятаємо їх, за них молимося. Акція вшанування пам'яті за участю військових оркестрів відбулася ще в 6 міжнародних аеропортах України: у Дніпрі, Харкові, Одесі, Запоріжжі, Івано-Франківську та у Львові. Анна Мельниченко, Аніта Копиленко. Новини «Правда тут».